1944 рік, 18 травня. День, який пам'ятають усі кримські татари. Дата, що генетично вкарбована у пам'ять поколінь. День, коли Радянський Союз розпочав депортацію. Геноцид кримсько-татарського народу. Радянська влада оголосила увесь кримсько-татарський народ державними зрадниками. Попри те, що кримсько-татарські чоловіки так само воювали у рядах радянських військ. Серед них були і визнані Союзом бойові герої. Як от Амедхан Султан, знаменитий льотчик Другої світової війни. Амедхан Султан может быть свободен. Остальные лица татарской национальности будут депортированы. Саме через історію героїчного льотчика, кримського татарина, про трагедію депортації я розповів у фільмі «Хейтарма». Він є у вільному доступі на Ютубі. Щодо причин депортації. Справжніх причин, а не офіційного виправдання, сучасні історики нагадують. Депортація – це кульмінація усієї імперської політики щодо русифікації Криму. Називають і іншу причину – підготовку Радянського Союзу до війни з Туреччиною. На користь цієї теорії свідчить і те, що депортували також і інші мусульманські народи. Та й намагання радянського керівництва перекласти відповідальність за воєнні провали в Криму на корінний народ, вочевидь, зіграли не останню роль. На світанку 18 травня НКВСники, а їх до цієї спецоперації залучили 32 тисячі, постукали у оселі до Криму. Бабка, я же сказал, на збори 15 минут. За свідченнями очевидців, вони давали людям на збори хвилини. Тих, хто опирався, вбивали. Решту ж заштовхали до вантажівок і повезли на залізничні станції. Там завантажили людей до товарних вагонів. Нас привезли до ешелону, що стояв у полі, і стали вантажити у вагони для худоби, де не було чим дихати від смороду і такої кількості людей. Люди напівсидячи дрімали на голих дошках. Лежати місця не було. Туалету в вагоні не було. Воду для пиття набирали на зупинках, якщо встигали. Люди помирали дорогою. Нам, дітям, щоб ми не злякалися, говорили, що не потрібно дивитися на небіжчиків. Це спогади кримського татарина Расіма Юнусова. У травні 44-го йому було лише 6 років. Він один із тих, хто вижив протягом понад 2 тижнів дороги у товарних вагонах. Без води, їжі, туалетів, поруч з померлими співвітчизниками. За 3 дні, з 18 до 20 травня, з Криму вивезли майже 200 тисяч людей. Ще кілька тисяч арештували як антирадянських елементів. Майже 10 тисяч військових кримських татар депортувало вже після демобілізації. Це все лише офіційні дані. Кримсько-татарський національний рух вважає, що цифри значно занижені, і насправді депортовано було значно більше людей. Виселяли за тисячі кілометрів від рідного Криму. Більшість потрапили до Узбекистану та на Урал. Не лишили і шансу на нормальне життя. Місцевим відразу повідомили – привезли зрадників. Селили або ж в непридатні для життя будинки, або ж кидали людей просто неба. Від холоду, голоду та місцевих хвороб, від яких кримці не мали імунітету, в перші ж роки після депортації лише за офіційними даними Радянського Союзу загинуло 11 тисяч людей. Загалом, за різними підрахунками, за час депортації загинуло від 15 до 45% депортованих. У 2019 році архів СБУ розсекретив чергову частину документів часів депортації. У них йшлося про життя кримських татар у спецпоселеннях. Зачитаю вам уривок з листа, датованого жовтнем 44-го року. Працівникам дають 300 грамів хліба, утриманцям – 150.
Усе, що мали, продали, і тепер не знаємо, що робити. Сервер, Віляда, Ленар та Гульнара померли. Мама лежить у лікарні. У неї опухли ноги, я та Марія хворіємо малярією. У Лілі діареї. З нашого села померло 50 людей. До 1956 року кримські татари жили у спецпоселеннях. Хоч і без колючого дроту та блокпостів, втім, позбавлені базових прав та свободи пересування. Якщо ж кримський татарин, а Москва тоді визнала їх довічними переселенцями, покидав спецпоселення, його чекали 20 років ув'язнення. Тим часом Радянський Союз кримсько-татарську мову заборонив. Майно кримських татар націоналізував, етнічні топоніми на півострові змінив на радянські. І вже в такі сприятливі для радянської людини мови завезли росіян до Криму. Десятки років боротьби знадобилися кримським татарам, аби повернутися додому. Спершу боротьба починалася на місцях. У поселеннях організовувались ініціативні групи, розповсюджували листівки та влаштовували акції протесту в радянських містах. Попри заборони та переслідування, перші спроби повернутися на батьківщину відбуваються наприкінці 60-х років. Повертатись кримським татарам дозволили лише у 1989 році. Тоді Верховна Рада СРСР визнала переселення незаконним та злочинним. Серед усіх народів, яких Радянський Союз депортував, кримських татар реабілітували останніми. Але виявилось, у Криму на них не чекали. У їхніх оселях давно жили інші люди. Нового житла чи навіть землю під нього не надавали. Купити також було дуже складно. На роботу не брали. Тож право на гідне життя у себе вдома довелось знову виборювати.